А чого би ти не испугався? Тобі ти стоїш на землі і тобі холодніше. Від підлоги, тобі в ноги холодно. Так, це я знаю. Ну, мені не холодно, в мене дуже товсто став. А у мене дофігі ще не товста. Мені холодно. А у мене нема другої обуви. Нема. Така сама тоненька підошва, як тут, різниці нема. Двоє носки, ти двоє носки? Да, так, звісно, двоє. Якщо б один, то я б вже тут дуба дала. Мені треба просто капці на високій платформі. Але ж не плюсова температура, ні? Давай, давай, давай!
ничего не помогло, Вов, дальше удаляй. Ну да, ну це додаткові проблеми, потім ти будеш казати, ти не так знімала і так далі. Ну, але це додаткові проблеми, а ти потім будеш пред'являти претензії, що я не так зняла, не так приблизила. Ага. Я задубила, що капець, в руки і в ноги. Якби без перчаток, я б вже не знімала. Я б вже не змогла знімати, якби без перчаток. Сейчас, сейчас.
вона така, це як в тебе, з високою подошвою. Давай, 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 давай! Спасибо!
Что, мячик втик, да? Что, 10 хвилин? У мене ще більше, ніж 10. У мене ще більше, ніж 10 хвилин, бо вони... Да, вони ж до 26 грають. А я на кого навожу, Вов? На тебе чи що? Замените аккумулятор. Так ты же мне не давал, что я должна была менять. Ты же мне ничего не дал. Ты сказал, двух батареек выстачит, двух палочек. Ты же видел, что две палочки, и ты сказал, их выстачит. Ну, да, я просто предупреждаю, что может скоро мне понадобится батарейка новая. Yeah.
Спасешь меня на одну минуту? Поснимаешь за меня одну минуту? А, ну тогда уже нет смысла. Ну вот, а пока ты скрутишь, уже минута и пройдет. Да ладно. А я думала, ты у меня... А ты соберешь тогда что-то? Соберу. Но уже не надо. Спасибо. Не, не.